«Стінгер» – переносний зенітно-ракетний комплекс. Дальність ураження – від 500 до 4750 метрів. Максимальна висота цілі – 3500 метрів. Середня швидкість ракети – 650 метрів за секунду. Маса комплексу – 15,7 кілограмів. Ракети – 10 кілограмів. Переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер» став настільки відомим, що його назва стала номінальною для всіх ПЗРК. Бойовий дебют «Стінгера» відбувся під час Фолклендської війни між Великою Британією та Аргентиною. Тоді у травні 1982-го був збитий перший літак, а згодом і гелікоптер. У другій половині 1986 року США доправили в Пакистан партію «Стінгерів», які передали афганській опозиції. Це збільшило втрати радянської авіації в 1,5 рази. «Стінгери», або як їх ще називають «жало», для повстанців мали не тільки військове, але й політичне значення. Моджахеди всі влучання вони записували як збиті, але більшість цих авіаційної техніки вона приходила на базу і потім була відремонтована. Єдине, що можна сказати, що поява «Стінгерів» вона вимусила радянське командування підняти потолок, стелю використання авіації, а значить її точність була знижена і було знижена і підтримка вогнева радянських частин, які воювали. Розробляти ПЗРК розпочали ще у 50-х роках минулого століття. Тоді комплекс назвали Red Eye. Ракета мала багато недоліків. Це і погана маневреність, і низька чутливість інфрачервоної головки самонаведення, через що снаряд міг зреагувати на будь-яку теплову пастку. Після низки змін у 1972 році з'явився «Стінгер». Інфракрасна головка наведення, система оповіщення, вібрація і звукова йде, система розпізнання цілі, свій-чужий. Ця дуже ефективна штучка, я думаю, щоб вона у нас була десь у 2014 році, то в повітрі було б набагато свободніше, ніж зараз. Нині використовують модифікацію «Джей». Ракета краще пристосована для ураження маломаневрових цілей. Наприклад, крилатих ракет, безпілотників, літаків і гвинтокрилів, що низько летять. Після 2010 року комплекси почали оснащувати неконтактним підривником та новим двигуном, що збільшило ймовірність ураження цілі на висоті 3500 метрів. І останні системи, останні модифікації, які зараз надходять до Збройних сил України, вони мають величезну перевагу у вигляді тепловізора. Тобто є можливість використовувати, якщо не повністю ночі, але в сутінках, коли інші системи, вони просто не працюють. «Стінгери» одноразові, оснащені цифровою системою обробки сигналу. Вони прості у прицілюванні та мають високу боєздатність, чим відрізняються від комплексів подібного типу. «Стінгери», якщо порівнювати їх з радянськими стрілами, стріл практично немає, «Ігла-1», він має більшу ефективність. Більшу ефективність в тому сенсі, що якщо для збиття якогось літака потрібно випустити 3, 4, 5 ігл, то по тому ж літаку можливо використати 2 «Стінгери», він буде збитий. В ефективності комплексу неодноразово пересвідчувались наші військові в умовах бойових дій. Прославлена труба, з якої збили вертольот недавно. Прославлена труба, з якої збили гелікоптер недавно. Трофейна наша. Заходили 2 вертольоти. Одним відволікаючим збили, а другою цією трубою збили вже повністю гелікоптер. Там навіть не було шансу у них врятуватися. Просто вертольот, поки впав на землю, розвалився на частини. Ніхто не вижив. Це було все видно нашими підрозділами. Після цього емоції зашкалювали. Після цього емоції зашкалювали. За даними останнього відкритого підрахунку, у 2014 році зі «Стінгерів» було уражено близько 270 літаків та гелікоптерів. Після перемоги України у війні з Росією цей список обіцяє значно поповнитися. Вірю у Збройні Сили України.